Ну, краще їх купувати становиш, так як це було би так. Ну, нам такі попали. Круто. А в нас пряме включення. І... Ні, від своєї сирі. Мімі. Прошу, розкажіть нам про досвід. Отже, наша рослина 45 днів тут прожила, вона повністю себе забезпечує харчуванням. Крім цього, вона видихає кисик, яким потім сама ж і дихає. Повністю колобіг. Тут не тільки води, тут і кисню колобіг, ну тобто рух. Далі, морква. Морква працює як насос. Ми тільки в морквину поставили ці скляні трубочки і зверніть увагу, наскільки вони вже потягнули водичку. Ну, тут пропорція вина. Це буквально недавно, правда? Капілярний ефект з'явився, так? Там є сік. Так, але ж він звідкіля з'явився. Тобто, все-таки морква, як крім цього рослини по капілярах збирають воду, і ці досліди дуже гарно демонструють. От наша капуста, так, заборона візні пирог. Ось наші гвоздики. Гармата є. Гвоздики в процесі, але хочу звернути увагу, у нас дуже дружній варіант. Польща, Україна. А це наш зелений світ. Він нас усіх єднає. Маршевка то є. Так, розкажи. Це називається анаморфні рисунки. За допомогою спеціальних програмних засобів звичайний рисунок можна допомагати таким чином, щоб його можна було дивитися або з допомогою циметричного, або з допомогою зеркала в вигляді конуса. Тут представлено зразки, де ми маємо циметричне зеркало. Є ефект 3D. Це є різні рисунки, можна ставити. Дивитися. Анімовані оптичні ілюзії. Працює за принципом покадрового, як в мультфільмі. Якщо ми повільно переміщаємо до цього сітку, вона відкриває почергово окремі елементи рисунка. Наше око їх сприймає як окремі кадри. Якщо це робити в певному темпі, ми бачимо рухому картинку. От, наприклад, чоловічки чудово пішли. Таких картинок у нас є кожен день. Ну і третя частина – це є 2D-анаморфи, які перетворюються в 3D під певний запис. Можна сходити. Якщо подавати цю кульку через об'єктив фотокамери, то ми можемо зібрати такий ракурс, коли ми отримаємо об'ємне зображення. До речі, так і є. Прошу подивитися. Якщо трошки повертати, ефект перспективи втрачається, і ми маємо утворення 2D, 3D зображено з 2D, ну і навпаки, звичайно. Фокус називається «Вгадай, де справжня». Так, «Вгадай, де справжня кулька» або «Вгадай, де справжній автобус». Кілканим ракурсом ми отримаємо утворення 2D в 3D. Це 2D анаморфія. А це відповідно. Так, далі я перейду до конструкції 2D лабіринту, який представлений від кафедри комп'ютерних наук, спеціально для Центру науки Тернополя. В принципі, його роботи дуже прості. Ми маємо мікроконтролер, в народі говорять Arduino. Так, ми маємо два джойстик і маємо дві сервомашинки. Звичайно, у нас є живлення від акумуляторів. Є два режими роботи шарика. Ось ми тут бачимо шарик. Коли ми вручну рухаємо наш мікроконтролер, заміняє вольти, переміщення і мапить це спеціальною функцією на певний кут повороту по двох осях. І в результаті ми отримуємо такий роботизований 2D-лабіринт на базі Arduino. Якщо включити режим кнопкою, то ми побачимо автоматичний режим роботи. Зараз спробуємо. Ось, я зараз не буду натискати, воно рухається само. І також переміщається назад. Добрий день. Далі ми
робот-павук. Тепер у нас є представники Тернопільського педуніверситету. Андрій Пальчик розказує про робота-павука. Ми зараз його Стеруємо, так. Тестуємо. Так, але скоро буде ходити. Просимо попробувати. Так, нічого. Зараз будуть ще нові відвідувачі. Юрій Бумерич, ви, може, нам хочете ще розказати щось додатково про магнітну пушку чи якісь інші рухи? Громади. Громади, так. Ми в прямому ефірі демонструємо установки, які представлені від Центру науки Тернополя, зроблені спільними зусиллями Технічного університету і кафедри фізики. Ну, кафедра фізики належить до Технічного університету, так. Але нехай. Отже, якщо подивимося на цю хитру конструкцію, то треба подивитися уважно і побачити, що тут є кульки і ще щось. Це ще щось, це очевидно магніти, бо вони ті кульки притягують. Кулька до кульки сама, якщо переконатися. Ось один втік, вертає. Не працює. Тепер розташовуємо їх в певній послідовності. Кажемо при цьому які-небудь чарівні слова, наприклад, там абракадабра, що там що. І тоді, а нам бракує ще одної кульки, зараз. І тоді ми спостерігаємо, як кулька відділена звідси. Прошу ще додаткові кулька. Але в нас вже була десь кулька, десь вона вже залетіла. Кулька ми постійно так є. Головне, що магніти причіплені. І зараз у нас здається, чим змінюється стан. Прошу. Для чого так? Пушка магнітова. Пушка самогнітова. Це використовує з сторони пушка, і чи не вліва, а з другої сторони ще підбрати. Трошки нижче треба брати пальчі. Трошки. Файне місто. В тому стороні. А, є. Полечало. Пушка магнітова. Гармата. Доброго дня! Дуже раді бачити представників ТНТУ, місто Тернопіль. Дуже приємно. Так, ми онлайні, ви можете передавати вітання. Всім вітання. Всім вітання, місто Тернопіль, з Варшави. Дякуємо. Ми щойно демонстрували невеличкі експерименти від кафедри фізики. Ви можете прокоментувати цей рух. Ми будемо вдячні, якщо ви нам розкажете. Прошу розказати нам, що це є за досвід. Певно, рівненько. Це є зачароване колесо. А так, це є зачароване колесо, і ми зараз будемо відрізати воду на неї. Очка. Да. Давай, трохи. Так, зараз цей молодий дослідник-науковець переріже одну нитку. І ми слідкуємо, що відбувається. І що тепер? Ми маємо молодого дослідника, який погодився допомогти нам прояснити цей дослід. І ми зараз готуємося для його демонстрації. Так, відкриття відбулося. Зараз перша хвиля напливає людей до Варшави. Нагадую, що відкриття об 11 годині, яке вже відбулося. Закриття наукових пікніків о 20 годині вечора. Так.
Ми маємо підготовлений досвід. Прошу, прошу нам продемонструвати. Це є зачарований. Вау, воно на одній вісі тримається. Нічого собі. А як пояснити це? Це є гіроскопічний ефект. Він працює за тим самим принципом, що і це. Зрозуміло. Можливо, ще оце. А з якої швидкості потрібно обертати колесо, щоб цей гіроскопічний аспект відбувався? Мабуть, якщо трошки менше, він може не працювати, так? Так, він може не працювати, він може впасти. Добре, дуже вам дякую. Представтеся ще, будь ласка, як вас звати? Мене Тадей звати. Тадей? А звідки ти Тадей? З міста Тернополя. Чудово. Дякуємо вам. А це є Богдан Павлович. Це Богдан Павлович. Він теж з міста Тернополя. З міста Тернополя, як бачу, людина-фахівець. І внук також орієнтується. Дуже приємно. Це Христина Білінська, голова Центру науки Тернополя. Андрій Пальчик. Це привіт, привіт. Також Центр науки. Представники педагогічного. Представник педагогічного, колишній випускник технічного. Так. От, Руслан, якої. Чи можете ви нам, Андрію, продемонструвати оце таке чудо робототехніки? Можемо, ми зараз його якраз калібруємо. Хоча б розказати нам, що він буде робити він подальше. Він буде рухатися по блютузу, тобто буде керуватись телефоном з гіроскопа на телефоні і буде транслювати з себе по Wi-Fi мережі відеозв'язок. Тобто це буде наш з часом відеооператор. Правда, зараз ми його тільки... Ми його зможемо в АТО посилати. Ми його зможемо посилати в будь-яку. Чи до моєї тьощі на город, сапати. До речі, дуже перспективна тема, ми вчора з вами про це спілкувалися. Агро-робототехніка. Розумно. О! Працює, так? Так. Добре. Ця паличка для того, щоб перезаряджати. А? Так. Трошки нижче опустити пальцями пальці, щоб в тебе мах був менший. Пальчиками нижче. Ще раз. Паличку трошки нижче візьми. Така? Опусти пальці нижче. Так. Я опустив максимально нижче. Я думаю, що з першим разом не вийде, а за другим вийде. А, ну це погано воно, коротше. Ось дивися, кулька. Дайте, будь ласка, хтось інтернет. Я вас дуже прошу, мені треба шукати. Що, ви ж без мого інтернету, як без цивілізації? Будь ласка, це от так. Я роздав всім. Тримай. Як це називається? Xperia. Ось, дивись. Ні, забери. Забери одну кульку. Оцю кульку треба забрати. Одну лишню. Забрати одну треба. Якщо води. Так, і так само перезарядити треба ось тут. Краще нижче брати. Пароль Тернопіль. Так. Відповідно, оцею кулькою ти стріляєш. Бери її. Так. Так, оце кулька лишня. Одну, два, так. Що подалі ставити? Ти звідси запускаєш гармату. Андрій Іванович, фото для начальства. Ха, круто.